Мої вітання всім глядачам нашого телеканалу. Мене звати Ірина Марків. Саме час підбити інформаційні підсумки вівторка, 26 травня. Далі у випуску дивіться про таке. Локація здоров'я, сучасний спорткомплекс, ОСББ, переваги та недоліки, якісне проєктування, дорожня розмітка, ягідний врожай, сезон полуниці, незлагоджена робота, прийом пацієнтів. Станом на 26 травня в Україні виявили 339 нових випадків інфікування коронавірусною інфекцією, повідомляє прес-служба Центру громадського здоров'я МОЗ. Загальна кількість підтверджених випадків наразі сягає 21 584. На Закарпатті з часу пандемії одужало вже 311 людей. Про це повідомляє Закарпатська обласна державна адміністрація станом на 9 годину ранку 26 травня. За минулу добу у 10 осіб було підтверджено коронавірус методом ПЛР. Загалом з початку пандемії у 1092 закарпатців встановлено діагноз COVID-19, з яких 247 медиків та 70 дітей. Наразі зафіксовано 27 летальних випадків із підтвердженим діагнозом коронавірусної інфекції COVID-19. У Ворочеві, де зафіксовано спалах коронавірусу, люди не хочуть дотримуватися карантину і конфліктують з владою і поліцією. Як нам стало відомо, частина місцевих жителів існування COVID-19 просто заперечують і наголошують, що не довіряють ні владі, ні лікарям. Нагадаємо, населений пункт закрили на карантин через 28 інфікованих коронавірусом осіб, у котрих підтвердився діагноз методом ПЛР-дослідження. До прикладу, із 28 чоловік, які там в цьому вогнищі хворіють, 13 чоловік, це майже половина всіх захворівших, виявили ми вже активно при епідеміологічному розстеженні. Тобто з цього видно, що ми свою роботу плануємо в очагу, ми працюємо над тим, щоб всіх, хто був контактний, виявити їх, якщо вони є позитивними, також локалізувати їх, розказати їм, які міри мають бути в них пересторогою, як вони мають користуватися засобами індивідуального захисту, які вони мають у себе в домівках проводити протиепідемічні заходи, як вони мають, по суті, вести себе один з одним. Додамо, що чимала частина місцевого населення працює в сусідньому Перечині, а також обласному центрі. Аби уникнути розповсюдження інфекції, і було прийнято рішення закрити Ворочево. Щодо прогнозів, то їх робити зарано, проте жителів села закликають проявити терпіння та дотримуватися рекомендацій. Якщо всі наші рекомендації жителі села Ворочево вони будуть дотримуватися, то ми дуже швидко вийдемо з цього вогнища і через 14 днів ми почнемо вже діагностувати не хворих, а виздоровівших осіб. У селі Липча встановлюють КПП на в'їзд та виїзд через спалах COVID-19. Про це повідомив виконувач обов'язків голови Хуської РДА Михайло Попович. Рішення ухвалили вчора, 25 травня, на засіданні районної комісії з надзвичайних ситуацій через збільшення кількості хворих на COVID-19. У Липчі також обмежать пересування та перебування людей у громадських місцях. Розміщений буде на виїзді на дорогу Долина Хуст. Сьогодні десь у 10 людей буде забрано тести. Якщо сьогодні буде підтвердження в цих 10, що забираються тести, то число мало би збільшитися. Якщо збільшиться, то закриємо, можливо, з усіх сторін село, повідомив Михайло Попович. За словами виконувачки обов'язків голови директора Хуцького центру первинної медико-санітарної допомоги Еріки Кекерчень, на в'їзді та виїзді до Липчі людям вимірюватимуть температуру. Частину села продезінфікують рятувальники. Відповідно до запланованих заходів, черговий етап пом'якшення карантину розпочнеться в Україні вже з 1 червня. Про це розповів на брифінгу заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. З 1 червня, якщо будуть досягнути певні індикатори епідемічної ситуації, планується відкриття басейнів і спортзалів. Також відвідування освітніх занять в групах не більше, ніж 10 осіб. Наприклад, розпочнуть роботу автошколи. Також планується з 1 червня запуск залізничного транспорту і міжобласних перевезень автомобільним транспортом. Зазначимо, Закарпаття через свою сумну статистику не потрапило під дію другого етапу пом'якшення карантину. Але відповідно до статистики інфікувань за останні дні є надія, що до 1 червня ситуація в області зміниться.
Протягом останніх тижнів до редакції М-студіо неодноразово зверталися краяни зі скаргами на роботу медичної системи Мукачівської міської ОТГ. Людей обурювало те, що декотрі сімейні лікарі не виходять на зв'язок, попри те, що в умовах пандемії у лікувальний заклад можна потрапити виключно з направленням від них. А що ж робити тим, хто потребує негайного оперативного втручання фахівців? До прикладу, якщо лопнув апендицит. Без направлення не впустять, прирікши хворого на вірну смерть? Відповіді на ці питання наші журналісти спробували отримати у керівництво Мукачівської ЦРЛ. Чи поговорили з кореспондентами лікарі? Дізнаєтесь за мить. Пріоритетом діяльності будь-якого медичного закладу має бути життя і здоров'я громадян. Надскладний час пандемії лікарні та амбулаторії були вимушені перейти на нові правила прийому пацієнтів в ургентному порядку, а на планові чи позапланові обстеження виключно за направленням від сімейних лікарів. Та що робити, якщо сталася надзвичайна ситуація, бо ж хворий потребує негайного оперативного втручання, і часу зв'язуватись із сімейним лікарем немає, або ще гірше, з ним просто нема зв'язку. А такі ситуації вже траплялись неодноразово, зокрема на території Мукачівської ОТГ. Днями ми навідались до входу в Мукачівську ЦРЛ віднедавна лікарню Святого Мартина, де охоронці, поліцейські та медики суворо стежать за дотриманням краянами обмежувальних заходів та пропускають на територію закладу пацієнтів виключно за направленням. Чи може людина пити без направлення, чи не може пити? Ні в якому разі. Ні в якому разі? Без направлення – ні. Тобто ви їх просто не пускаєте? Аби знайти відповіді на наболілі питання мукачівців, ми кілька разів спробуємо зв'язатися з ВО директор лікарні Святого Мартина Євгеном Мешко та медик, який та робив, що відхиляв вхідні виклики. Тільки одного разу підняв слухавку, попросив зв'язатись пізніше через зайнятість. Ми спробували, але знову те ж саме. Водночас пан Євген регулярно розповідає в інтерв'ю про статистику інфікувань та зміни в діяльності медустанови з послабленням карантинних обмежень. Зокрема, вже за день головний лікар прокоментував про особливості прийому до вузьких спеціалістів лікарні Святого Мартина. Від сьогодні починає працювати поліклінічне відділення. Воно ще поки що знаходиться в лікарні за старою адресою. Починають прийом вузькі спеціалісти, але для цього потрібно звернутися до сімейного лікаря, отримати електронне направлення, і з цим направленням вже можна звертатися у поліклінічне відділення. І знов за направленнями, якщо з цим виникають проблеми, хто їх вирішуватиме? Чому в медичній системі ОТГ нема злагодженої роботи і комунікації? Чому ВО-директор уникає спілкування з журналістами? Та чи справді у час пандемії головне дбати про здоров'я інфікованих коронавірусом, а про інших хворих подекуди навіть важчих в станах просто забути, що їм робити, куди звертатись? Як бачите, запитань у мукачівців за цей час назріло чимало. Міністерстві освіти і науки назвали, за яких умов ЗВО проводитимуть іспити. Заклади вищої освіти України з 1 червня отримують можливість проводити екзаменаційні сесії. Як повідомила ВО міністра освіти і науки Любомира Мандзій, обов'язковою умовою буде дотримання всіх протиепідемічних заходів, а в групах має одночасно перебувати максимум 10 осіб. Вона підкреслила, якщо показники щодо інфікування коронавірусом в області дозволяють послаблювати карантинні заходи, то це буде означати, що з 1 червня в закладах вищої освіти можна буде продовжити освітній процес, зокрема складання екзаменаційної сесії. Але все це залежить від кожної окремої адміністративної території, тому що перед тим, як відбуваються послаблення карантинних заходів, має бути прийняте рішення обласною комісією ТЕБ і НС, наголосила освітянка. Власники квартир можуть розпоряджати своїми коштами на власний розсуд. Одна з головних причин, чому ОСББ з кожним роком стають все більш популярними. Усвідомили переваги таких об'єднань і жителі Іршави. Тут створено вже кілька об'єднань співвласників багатоквартирного будинку. Проте частина іршавчан ще вагаються. Чому? Дізнаєтесь просто зараз. Створили ОСББ мешканці будинку по вулиці Набережна 15 жовтня минулого року і вже з 1 листопада за всі послуги сплачували самостійно. За цей час люди встигли оцінити переваги такого об'єднання, каже голова ОСББ. Я на 105% задоволений, тому що гроші, які ми зараз сплачуємо, всі знаходяться в нас на рахунку. Ми за ці кошти можемо зробити все, що вважаємо за потрібне. Самі бачимо, що нам треба зробити, ми самі вирішуємо. Цього року плануємо одне там поміняти, двері замінити. Ми самі користуємося своїми коштами на свій розсуд. Все, що потрібно зробити для будинку, завжди вирішували спільно, допомагала коштами і міська рада. Завдяки допомозі міській раді ми замінили вікна під'їзні. Вони виділили на кожну квартиру по 2000 гривень, то вийшло 50 000 гривень. І завдяки тим коштам, плюс наше співфінансування, ми замінили вікна на під'їзді. В Іршаві вже створено кілька ОСББ, розповідає міський голова, і ніхто не залишився без допомоги. Вулиці шкільні у нас поміняли дах, люди самі скидувалися, і ми допомагали
От буквально на днях зробили каналізацію по вулиці Набережній, відвели, допомогли людям. Також по Набережній вулиці в окремих ОСББ вдалося поміняти вікна, двері, на фасадній частині. Ну, сказати, що якихось великих вкладень, там по 500, по 800 тисяч ми не робили. Але, ну, по, скажімо так, по невеличким об'ємам робіт ми їм допомагаємо. Як показує практика, об'єднуватись мешканцям будинків варто, переконаний міський голова. За допомогою ОСББ люди можуть контролювати використання коштів. Це дозволяє економити власні гроші та вільно обирати, що і як робити для забезпечення належного утримання будинку. Вони платили там енну суму кожен місяць і тепер платять таку ж суму, але роботи робиться на будинку 2-3-4 рази більше. Я думаю, що після того можна буде судити і вони зроблять висновок, добре це для них чи ні. Безумовно, багатоквартирні житлові будинки люди повинні обслуговувати самі, але держава повинна їм допомагати. Бо треба розуміти, що у нас квартири давалися 70-90 роки, що будувалося, від 70-х до 90-х. І ви уявіть собі, скільки зараз років цим людям. Дітки пороз'їжджалися, пенсіонери живуть самі. Тобто до 30-35% в будинках – це пенсіонери, це жителі, практично, які зможуть сплачувати дуже незначні суми і допомагати. Але ж їм теж треба жити, теж треба якось знайти, як допомагати, як утримувати будинок в належному стані. Втім, не обходиться без труднощів. Зараз у зв'язку з поширенням коронавірусу фінансові можливості стали більш обмежені. Та, за словами міського голови, це питання тимчасове. Трудність у тому заключається, що у нас були дуже чіткі і конкретні плани по підтримці ОСББ. От в зв'язку з карантином дуже впали доходи. І наші планові показники, то, що ми мали підтримати, теж в рази впали. Але все одно будемо їм допомагати. Тому що треба показати, що коли ти власник, хотілося б показати людям, що коли ви власник, ефективність вашої роботи і стан вашого будинку в рази буде краще. Тож питання об'єднуватись чи ні для когось поки що відкрите. На думку більшості, незабаром така практика господарювання стане єдиною ефективною. «Нафтогаз» назвав нову ціну для формування тарифу на газ для населення. У червні українцям прийдуть вже традиційно дві платіжки за газ. Одна за об'єм спожитого газу у травні, а інша за транспортування блакитного палива в червні. Скільки ж заплатять українці? Тариф у першій платіжці, тобто за спожитий газ, у всіх однаковий і становить 2 гривні 95 копійок за кубометр спожитого газу. У травні українці заплатили за спожитий газ у квітні за тарифом 3 гривні 71 копійку за кубометр. Таким чином, у червневих платіжках тариф на 20,5% дешевший. Міністром оборони України підписано наказ від 19 травня 2020 року про призов на військову службу офіцерів. Відповідно до закону, строк служби офіцерів по призову складає 18 місяців. Офіцери будуть призначені на посади слухачів курсів перепідготовки та підвищення кваліфікації вищих військових навчальних закладів та закладів вищої освіти для проходження обов'язкової підготовки протягом 3 місяців. Підготовка складатиметься 1 місяць – загальновійськова підготовка і 2 місяці – спеціальна підготовка за фахом. Офіцери запасу зможуть змінювати свою спеціальність. Призову підлягають особи віком до 43 років, загалом 5000 осіб. Які пройшли повний курс військової підготовки за програмою підготовки офіцерів запасу, закінчили військові кафедри, мають вищу освіту, не нижче бакалавра, яким присвоєно первинне військове звання молодший лейтенант, придатні за станом здоров'я до військової служби та які не проходили службу в Збройних силах України. Стартує призов з 2 липня. До участі в операції Об'єднаних сил призвані офіцери залучатися не будуть. На офіцерів, яких буде призвано, розповсюджується весь пакет соціальних пільг та гарантій військовослужбовців за контрактом. Також з ними зберігаються місце роботи, посада і середній заробіток. Указом президента оголошено призов на військову службу у травні-липні та жовтні-грудні 2020 року. Загальна кількість осіб, яких планують призвати із Закарпаття – 410. Служитимуть вони на території області, окрім прикордонників та транспортників. Призовників-шовівники, які призиваються на строкову військову службу, ні в якому разі не будуть залучатися до дій сил об'єднаних операцій. Призовники мають право на відстрочки за сімейними обставинами, за станом здоров'я, для здобуття освіти, для продовження професійної діяльності. На строкову військову службу призиватимуться придатні для цього за станом здоров'я громадяни України чоловічої статі, яким до дня відправлення у військові частини виповнилося 18 років, та старші особи, які не досягли 27-річного віку і не мають права на звільнення або відстрочку від призову на строкову військову службу.
Новий асфальт та сучасні тротуари. Вже за місяць вулицю Анкудінова в Ужгороді буде не впізнати. Масштабні ремонтні роботи тут виконують за дотриманням суворих технологій, а якість особисто контролює міський голова Богдан Андрієв. На одній із найзавантаженіших транспортних артерій Ужгорода – капітальний ремонт. Вулицю Анкудінова, якою щодоби проїжджають тисячі автомобілів, вже незабаром буде не впізнати. Тут повністю замінюють асфальтне покриття, зливоприймальну систему та переробляють тротуари. Місцеві мешканці капітальному будівництву вулиці радіють. Кажуть, навіть не пам'ятають, коли її так ретельно ремонтували. Дорога була дуже страшна, в нас завжди була лужа величезна, її ніколи при ямковому ремонті її ніколи не забирали. У нас багато років тут лужа була. А так, ну, були такі, як за 30 років. Скільки ми живемо тут, 30, більше 30 років, тому що ремонт. На вулиці Анкудінова дорожні роботи триватимуть від перехрестя вулиць Мукачівська станційна до транспортного мосту. Загалом оновлюють понад 500 метрів дорожнього полотна та 1 кілометр вимощених плиткою тротуарів. Вартість робіт – 11 мільйонів 300 тисяч гривень. Ми крок за кроком приводимо в порядок дорожню інфраструктуру нашого міста. Зараз ми бачимо, вже облаштували тротуар на одній з на узбіччі вулиці Анкудінова. На протилежній стороні тривають роботи по підготовці до встановлення тротуарного покриття. І десь через декілька тижнів вже будемо встановлювати асфальтобетонне покриття на цій вулиці. Я думаю, що зараз у нас кінець травня-червень, десь початок липня, тут роботи будуть завершені повністю. Раніше капітально відремонтували вулиці Шумна та Станційна. Тож після завершення ремонту Анкудінова водії зможуть з комфортом проїхатись рівною дорогою, а пішоходам безпечно і зручно пройтись оновленими тротуарами. Транспортні розв'язки та дорожні знаки. Про необхідність вдалого проєктування автомобільних доріг та важливість дорожньої розмітки спілкувались мої колеги з РТК «Хост» з представниками місцевої влади. Далі – більше. Для хорошого функціонування дорожніх розв'язок існує багато складових успіху. Це і якість покриття дороги, пропускна здатність та, власне, вдале регулювання завдяки розмітці та дорожнім знакам. Якщо брати нові об'єкти, які ми побудували, це вулиця Львівська, вулиця Івана Франка, це в рамках даного проєкту проведено ремонт дорожнього покриття і відповідна заміна дорожніх знаків. Прилеглі вулиці, які є біля вулиці Львівської, ми стараємося включати в проєкт і за рахунок загального проєкту проводити заміну. Це і вулиця Київська і так далі. Тобто оновлювальний процес є нормою життя на сьогоднішній день. Як на вулиці Львівська, Івана Франка, так і Волошина багато що залежить від сумлінності водіїв у виконанні правил дорожнього руху. На сьогоднішній день дуже складно привчити наших водіїв рухатися згідно дорожніх правил. Тобто вони рухаються, залишають автомобілі припаркованими, ну можна сказати, на дорожній, на проїжджій частині. Але я думаю, що це через певний проміжок часу ми наведемо лад у цьому плані. Важливою є також і вдало продумана дорожня розмітка проїжджої частини. Розмітка – це, ну, один із елементів дорожнього покриття, який, ну, візуально, да, для водіїв встановлює певні правила гри, да? Тобто певні правила проїзду. Цей рік ми постаралися зробити дорожню розмітку весняний період, тобто лише з настанням сприятливих погодних умов відновлено пішохідні переходи, дорожня розмітка – це осьова лінія і так далі. Ну, це не лише окраса дороги, а це і правила руху. Так? Якщо, до прикладу, вулиця Львівська, в рамках проєкту було проведено влаштування дорожньої розмітки, це пішохідні переходи, які ув'язані у проєктно-кошторисній документації між собою. Дорожні знаки, то, що ви запитуєте, дорожні знаки і дорожня розмітка. Проєктом передбачено встановлення, в тому числі і там, іде у нас велодоріжка. За словами заступника міського голови, важливо, щоб транспортний рух у місті був збалансований як у плані норм трафіку транспорту, так і дотримання водіями правил дорожнього руху. Цьогорічна весняна погода напрочуд мінлива. Так, за прогнозами метеорологів, найближчими днями по всій Україні очікуються дощі та грози. До прикладу, вчора, 25 травня, у деяких районах Закарпаття випав град. Зокрема, у Тарасівці, на Тячівщині. Рясна снігова негода сильно пошкодила городину та зелені насадження. Йдеться публікації на оновленому сайті Тячів.ком. Про це в соціальній мережі Facebook розповіла місцева жителька, розмістивши відповідні світлини. Допис користувачка підписала: 25 травня – все пропало.
До слова, синоптики прогнозують, що і початок літа на Закарпатті буде прохолодним та дощовим. На Закарпатті у розпалі збір врожаю на полуничних плантаціях. Стартував ягідний сезон ще на початку травня. Чи вродила полуниця цьогоріч та чи вдалося фермерам знайти ринки збуту попри карантинні обмеження – дивіться далі. Полуницю в області вирощують всюди. Та, мабуть, найбільше її на Виноградівщині. Солодка ягода облюбувала тутешній клімат і тому тішить фермерів гарним врожаєм. Ми на площі, де знаходиться сорт Дарзелит. Це такий сорт, що солодкий, дуже його люблять усі. Дуже багато цукру в ньому і ванільний такий вкус. Саме тут дозріває перша на Закарпатті ягода. Зараз збір врожаю на полуничних плантаціях у самому розпалі. Перший збір урожаю ми проводили 7 травня. Ну, вже що масово пішли. Ну, і до теперішнього часу. Ну, вже мало менше йде, вже нам на спад іде. Основний урожай. Ще, може, 2 тижні буде сезон. Збирають ягоди кожні 2-3 дні по мірі достигання, але починають працювати на полі з 5-ї години ранку. На даний час десь 12 у нас робітників, ну то в основному сусіди, родичі, що допомагають нам. Так до обіду нам треба зібрати площу, бо треба і збути ягоду, щоб повезли до ранку на завтра на ринок, бо свіжа продукція була. Хоч збір полуниці справа і нелегка, та ніхто не скаржиться, адже посмакувати ароматної ягоди можна вдосталь прямо з грядки. Гарні, красиві, червоні. І з білим кінчиком теж мож. Але не дуже зелені обрали. Дуже вкусно, без ГМО. Їсти кілько маєте бажання. Полуниця – найпопулярніша ягода не лише на Закарпатті. Залюбки купляють її з інших регіонів країни, розповідає пані Світлана. На початку сезону було хвилювання, що через карантинні обмеження буде проблема з реалізацією продукції. Однак, на щастя, ринки збуту відкрили. Відкрили ринки, є у нас покупці, що забирають і довозять до ринків у віддаленій області. У Львів, у Франківськ, на Київ. Коли який заказ? Майже щороку, каже пані Світлана, частина врожаю пропадає. То через рясні дощі, то через заморозки, як, приміром, цього року. 20% урожаю змерзло. Зато держиться і ціна ягодам. Ми розраховувалися на найвеликий урожай. Ну, із-за погодних умов найслабо. А от щоб виростити ягоду, а потім її зібрати, потрібно добряче попітніти, а ще й немало вкласти коштів. Щоб дістати такий урожай, зразу треба наладити площу під посадку, плантацію. Потім купити розсаду, посадити, то все доглядати, підживляти. Проводили ми воду, плівку захищаємо, робимо плівку, тому що не росли бур'яни, так легше доглядати за ними. Но плівка іще захищає вологу, не випаровується так. Ну і, звичайно, без води вони не будуть рости. Треба постійно подавати воду. Зато робимо орошувальну систему, капельниці, підплівку, насоси, помпи б'ємо, щоб була вода. Поласувати полуницею жителі Виноградівщини за сезон можуть вдосталь. Кажуть, оскільки ця ягода має багато корисних властивостей, має чудове здоров'я. Ну і своїм покупцям радять не тільки додавати ягоду в свій раціон зараз, але й заготовляти про запас. З неї вийде чудове варення, але щоб зберегти максимум вітамінів, краще її заморозити, щоб взимку мати можливість покуштувати свіжу ягоду. Одна з туристичних агенцій Закарпаття за підтримки установ лісового та мисливського господарства започаткувала акцію «Посади дерево, оживи екосистему Карпат». Процедура така, що придбавши тур по Закарпаттю, відвідувач може залишити відсоток на висадку дерева. Цими днями таке висадили в селі Верхні Лази на території знаменитого парку Плотені. Відразу ж за ті ж самі тури і екскурсії вони будуть купляти саджанці дерев, які будуть висаджувати в Ужгородському лісгоспі та Перчинському лісгоспі. Ми почали збір коштів на висадку дерев. Акція спрямована на покращення екосистеми карпатських лісів на прикладі висадження дерев в Перчинському та Ужгородському районах. Будівництво спортивного комплексу у селі Новицьке, що на Ужгородщині, на завершальній стадії. Футбольні поля для спортсменів облаштували, а от будівлі, де б можна було переодягнутися, прийняти душ, не було. Після написання ПКД подали на ДФРР і об'єкт включили до переліку, що реалізовується за державні кошти. Стартували підрядні роботи 4 роки тому. Вартість проєкту – 6,5 мільйонів гривень. Промоніторив ситуацію з будівництвом у рамках робочої поїздки голова Закарпатської ОДА Олексій Петров. Коли здадуть
об'єкт і що там передбачено для спортсменів, знає Ірина Ковальчук. Сучасний спортивний комплекс звели при дорозі на вулиці Центральній у селі Невицькому. Це один із об'єктів амбітного закарпатського проєкту «Велике будівництво», що реалізується за державні кошти. Його вартість 6,5 мільйонів. Ми його будуємо вже третій рік. Зараз знаходиться будівництво вже на завершальній стадії. Бачили вже радісні новини, розпорядження підписане, тобто дофінансування буде. Плануємо найближчим часом завершувати даний об'єкт. 120 спортсменів 5 футбольних команд займаються тут, готуючись до участі у різних турнірах. Тож потреба у будівлі з роздягальнями і душевими неабияка. Проєкт передбачає також медичний кабінет і багатофункціональний зал, де зможуть займатися не тільки футболісти, а й місцеві жителі. Стадіон, який, скажімо так, притягував до себе команди з всіх районів, там проводились місцеві, обласні чемпіонати. Звернулася до нас громада з проханням влаштувати їм не майданчик, а комфортні умови перебування, роздягальні, вбиральні і в тому числі проживання суддейського складу. По штату в відділі освіти передбачена посада тренера, який там буде проживати. До речі, це той якраз варіант, коли ми робимо там, цей об'єкт стоїть на балансі ОТГ, і ми перед державою, на рівні держави, передає, робить, ремонтує, вводить в експлуатацію і передає ОТГ, передає територіальній громаді об'єкт такого рівня. Фасадні оздоблювальні роботи та внутрішнє облаштування приміщень. Буквально кілька штрихів і підрядник завершить роботи, аби спортсмени з Ужгородщини мали комфортні умови перебування. Гірський делікатес. На Рахівщині поїдають равликів як екологічно чистий та дієтичний продукт. В Африці вони смачне м'ясо, в США – національне лихо, в Європі – делікатес і омолоджуючий засіб для шкіри обличчя, а в Україні – ідеальні домашні тварини. Це все про равликів. За останні 3 роки Україна наростила експорт молюсків у 100 разів. У це важко повірити, але равликів за кордон постачається більше, ніж свинячого сала і баранини. На Закарпатті ж їх починають споживати. Днями житель Рахівщини поділився світлинами ласування равликів. У дописі до фото чоловік зазначає, равлик карпатський – це екологічно чистий та дієтичний, багатий вітамінами та мінералами продукт. Таким було останнє повідомлення цього випуску. А вже завтра дивіться про таке. Відновлення лікарень, перебудова та необхідні ремонти. Середньовічний одяг, перекваліфікувалися. Наразі це все. Бажаю вам побільше усмішок і міцного здоров'я. Бережіть себе і до зустрічі!